Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі. Хочу вам показати такі хороші, здорові наші українські страви. Що у нас? Давайте краще почнемо спочатку з першого. Перше у нас наші білі карпатські грибочки, наш український кабанчик, картопелька. От овочі, бачите, побільше овочів. Овочі це дуже добре, білі гриби і український кабанчик. Ось таке. Така в нас грибна юшечка, дуже смачна. Дивіться, який гарний жирочок, чистесенька. Дивіться, прямо приливається. Дуже смачно. Кусочки м'яска. Ох, зараз буде обід козацький. А на друге у нас буде топлику, що ми зварили. М'ясо по-козацьки. Всі пам'ятаєте, ще раз нагадаю. Нарізаєте кусками м'яса, заливаєте водою. Вода скипіла. Окрашили файні такі куски сала нашого українського. До червоненького піджарили. Тому більше цибульки, солі, перцю. І буде нам щастя. Так що всім дякую за перегляди. Підписуйтеся на канал. Канал моєї дружини. Нагадую, називається «Любиме село». Всім бажаю міцного козацького здоров'я. Наш незламаного, то кажуть, духу. Готуйте, коштуйте і будьте здорові. Всім дякую, всім до побачення.